Ну, я вам коротенько розказав, а зараз давайте ми приступимо до... У мене така пропозиція на голову збору. Обрання голови. Друге питання окремо обрання. Тобто ми з вами вирішуємо перше питання повністю, а потім друге питання повністю. І з вашого розгляду, якщо можна ще один такий момент. Минулого разу ми обирали 17 років. Пропоную кандидатом на посаду голови суду Савченка Григорія Івановича. Ми зробили свій вибір, обрали Григорія Івановича. І за рік роботи, по-моєму, він показав, що він справився своїми обов'язками голови суду з допомогою суддівського корпусу, всього колективу, заступників. Про що свідчать результати роботи Рівненського апеляційного господарського суду за 2014 рік. Так, ми спрацювали непогано, в числі кращих в Україні судів, апеляційних господарських судів. За цей рік Григорій Іванович жодного разу не втрутився в роботу будь-кого суддів. Якщо це не так, хтось може зараз висловитись і сказати інше. Крім того, хочу наголосити, Григорій Іванович, може потім мені скаже, що я зря це сказала, але свою відпустку він провів не в санаторіях і не на морях, а він пішов волонтером в військову частину, безкоштовно, і працював на армію. Крім того, він постійно допомагає всім, хто звертається до нього з цією думкою. Дякую. Голови суду кандидатуру Демінчука Юрія Григоровича. Про армію тут говорили, це не моя заслуга, знаєте, це таке. От і наш суд, до речі, як ви входили з тої сторони, бачили, всі ще прошлорічна подяка від військової частини, що ми їм допомогли з ремонтом автотехніки. І перед Новим роком суттєво помогли, значить, так як воєнні від такі порядні люди відзвітувались по кожній копійочці, кожен чек накладна, все в нас є відзвітовано. Ну, останнє, що ми помогли, це перед Новим роком, з нашою допомогою відправлено 25 автомобілів на АТО. На АТО. Я не кажу, що з нуля там щось. Ну, так, на ту машину, те, на ту, те. Ну, ми звітувалися раді суддів, господарських суддів про таку допомогу. Крім того, надавали допомогу і на реабілітацію полоненим, і на віки, ну, все. Повна звітність є. Ми будемо надалі допомагати, тому що зараз зарплати менші, знаєте, то вже, може, хотів більше допомогти, то не завжди так вийде, як хотілося. Значить, що стосується інших кандидатів, ну, може, в мене так, може, менше цього управлінського досвіду такого. У нас значить, чисельність така, і судді, і апарат суду, так, і я там. Не хочу щось, і Юрій Григорович свій час на керівних посадах має досвід. Я не буду змагатися там, хто там кращий управлінець, я чи Юрій Григорович. Я так думаю, що, ну так, да, це теж питання, але в нас що є і керівник апарату суддів, і заступник керівника апарату суддів, і з їхньою поміщю, і вони підказують, і так робимо. У мене все, а так кожен хтось хай визначається. Зараз я усвідомлюю, що в той час ми працювали, звичайно, при такій системі, де дійсно були певні дії, спрямовані на суддів. Я був захоплений роботою, я був захоплений будівництвом, реконструкцією приміщення. Можливо, десь якісь були, звичайно, пропущені моменти. І слава Богу, що зараз немає цього тиска. Це, слава Богу, що ми зараз вдихнули на повні, кажуть, це повітря. І, звичайно, ми всі розуміємо, що достатньо повороту не буде. І ми повинні працювати в новому форматі. Я з повагою відношу до Григорія Івановича, таких фахівців. Я, звичайно, я прийму ваш вибір, тому що і це не зміниться на моїх відносинах до вас. Але я прошу вас, щоб ви все-таки врахували, що суду потрібен адміністратор, суду потрібен
людина, яка вирішує господарські питання. Суду потрібна людина, яка захищає інтереси суддів. До речі, 90% моїх колег, голів суду зараз працюють і їх обирають на ті самі посади. Так що я вважаю, що все-таки здоровий глузд візьме ви. Дякую за увагу. Так, а що це малося на увазі? Чи якщо за вас голосують, то це значить здоровим глуздом люди, якщо голосують за іншого кандидата, то це безглузді люди? Ну, тяжко коментувати. Ну, ви сказали, ви закінчили виступ такою фразою. Що це малося на увазі? Ну, я мав на увазі, що все-таки Григорій Іванович професійний суддя, кліпець, але в мене більше досвіду, більше питань. Я ж не жалую, що, до речі, він був при мені постійно був. Це, можливо, не про глузд, да? Мова повинна йти, а про щось інше. Давайте я зайдуся. Да, я... Григорій Іванович постійно був теж на одній посаді. Ніхто ж не каже, що він до 2014 року не займав адміністративну посаду. Але я ніколи з ним не мав ніяких проблем. Я старався, робив, я створював умови, вирішав всі організаційні питання. Я робив те, щоб судді працювали нормально комітет. Це все є, давайте печатки ставимо. Так, печатки, Ірина Юрійовна. І заодно там. Куди печатки ставимо? Прямо на підписи, да? Ні, отут. Ставиться, отак ставиться. Отак, захоплює, да. Да. Трохи нижче. І номером 26 по числу наших працівників опечатується урна. Відтиск складає, але я боюсь зламати цей. Треба помазати. Юрія Григорійовича проголосували 11 осіб, за кандидатуру Савченка Григорія Івановича проголосували 14 осіб і один колега не підтримав жодного кандидата. Таким чином обрано голову Рівненського апеляційного господарського суду. Савченко Григорій Іванович, вітаємо вас. Хочу подякувати всім, хто підтримував і тим, хто не підтримував. Значить, колектив у нас здоровий, до речі, всі з глуздом здоровим. От. І попрошу тільки одне, щоб допомагали в роботі, тому що, знаєте, навіть ж не голова суду, це не директор якогось підприємства, так? А це колектив. І всі закони так побудовані, що дуже багато питань рішеннями з волі суддів вирішується, так? І підсказуйте мені. Зокрема, Юрію Григоровичу хочу ще сказати, що в нього досвід теж великий, щоб допомагав, підсказував, я якісь такі питання вирішують господарські. Дуже всім вдячний. А я, коли буде здоров'я, то буду робити.